сессия. И на цю сесію ми разом із обласною державною адміністрацією вирішили внести такі проекти рішення, які найбільш значущі, не перевантажуючи, так мовити, наш сесійний день. Всі основні проекти рішень, нові програми, бюджетні питання на рік 2022 будуть на сесії, яка буде проведена вже майже перед Новим роком. Тому у нас є основних питань 20 і 3 питання додаткових.